Христос воскрес! Воістину воскрес! Улюблені брати і сестри в Христі, дозвольте в цей час, в такий непростий час, який переживає сьогодні наша батьківщина, наша рідна українська земля, привітати всіх вас із славним днем Великодня і славним днем Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, який вийшов переможцем із гробу, вийшов переможцем зла, темряви, неправди. І це є теж знаком того, що перемога кожного з нас, перемога нашої батьківщини, перемога нашої мужньої, відважної армії є в Ісусі Христі. Апостол Павло, коли говорить про Воскресіння, він говорить дві такі чудові речі, що християнин повинен своїми вустами визнавати Ісуса Господом свого життя, а в своєму серці повірити в те, що Бог воскресив його із мертвих. І це є фундамент християнського життя. І сьогодні ми, пройшовши через час Великого посту, Страсного тижня, входимо в пасхальну радість церкви, в пасхальну радість кожного серця, наповненого вірою в Ісуса Христа. Тому дозвольте в цей час Великодня, Воскресіння Ісусового, привітати всіх вас з цим найпрекраснішим святом перемоги Ісуса Христа над смертю. Побажати всім вам, вашим родинам, побажати нашій доблесній армії, нашим командирам, побажати нашим медикам, всім тим, що зараз піклується пораненими, старається про сім'ї переселенців, які втратили свої домівки, всім вам побажати Ісусової перемоги. Не біймося, як то каже ангел жінкам-мироносицям, Ісус воскрес, і за нами перемога. За нами перемога, бо ми є чудовим народом, як це часто підкреслює наш президент, що українці – це є прекрасний народ, це є свободолюбивий народ, і це є народ, який любить Ісуса Христа, який вірить в Нього. Тож нехай Воскреслий Господь приносить радість у кожне серце. Серце, яке є зранене, яке страждає. Серце, яке, можливо, втрачає надію. Але Господь є переможець, і кожному з нас приносить ту надію, що Україна жива, Україна воскресне, і все в нас буде добре. Христос воскрес, воістину воскрес!